Самбора. Нас, може, 8 чи 9 дівчат молоденьких, такі як я, в Чорний Ворон і в Харків нас завезли. В Харків, тюрма, вниз, сходу, скільки східів, не знаю, довга-довга камера. І з середини великий трезуб вибитий, чим? А то залізні двері. Тепер по тій стороні, то довгий був, і по тій стороні хайдани замуровані на руки і на ноги. І номера вибиті на підлога, то, така бетонна. Тоді і тоді я веду на розстріли. Тоді і тоді. То ще ще, правда, залишили, може ще є та тюрма. Ну що, ми бачимо, що ми не розстріли. Нас буде тут, але то нам не було страшно. Дитинку, мені ніж не було страшно. Вірте мені, як Богу, я нічого. Я настільки любила свій народ, свою Україну, який би він не був, хоча мені свідки були і так далі. Ну я їх любила. А ще та жінка, що вона мене продала, вона ще жива. Вона десь має коло 20 років. І чуєте, діти дорогонькі, а тут чується пісня. А з того внизу, так от трошки були грати, так трошки, що світло було. А Люб, а Юра, опа, Америка, як я був мальчишка красивий, сам собою. Одним словом, там були боктовики, дальше битовіці, за вбивство, за крадь. А Юра, опа, Америка, Європа. О, тільки ті слова пам'ятаю. Нам не давали ані їсти, ані пити. 4 дні ми ніч не їли, ані пили. О, тоді нас забирають, стоять його. Значить, де думаємо, що нас не розстріли. Ми попрощалися з усіма. О, але ні, то не то далека дорога. Ми приїхали в Мордовське СР. То як ще називала, то та, і тоді нас всі тих доходяк забрали, чи возом пару днів дали нам на день один раз їсти, ви хочете, може, раз їсти, і тоді приїжджають генці і нас забирають. Такий гордонам, такий тиво. Ну, забрала Мордовська СССР номер 14.